Не дуже. Закон, як правило, приймають під якусь партію конкретно, для того, щоб пройти. А про людей мало хто дбає. Хотілося б вірити. От така відповідь. Хотілося б вірити. Хоча на місцевому рівні не повинні бути фальсифікації якісь. Я просто песимістично відношусь до любої нашої влади. Не тільки рівненської взагалі. Тобто, в мене віра просто вже на такого, на самому нулі, якому тільки може бути на нашого всього правління. Не вірю. Хто багатший, той біверборди свої вішає. Як би сказати, 50 на 50. Щось може і буде правдиве, але ну, не на 100% це точно. Ні! Ні. Брехня буде. Я Яценюка повісила б на одному місці. Місце, да? Щоб він навіть не жив. Щоб то 25% я мала пенсії, як дитина війни. І він те зняв. Га? Господи, Господи, хай вірю, Бог мірить. Не вірю, бо брехня є брехня, і вона і останеться. Неправильно будуть. Більше нічого не скажу. Не будуть, вони підкупні будуть. Це справедливо. І він так само, бандит такий, як і той Путін, і як і все. Вони всі разом зв'язані. Можемо тільки з вами вести мову про ступінь чесності. Я думаю, що складається ситуація так, що ситуація заставляє, щоб вони були чесні, так, відносно, якщо згадувати цей термін. Не думаю. Тому що все вони тільки говорять, а нічого не роблять. Суцільна корупція і все, тобто тут довіри не буде ні зараз, ні в минулому, ні в майбутньому. Я б не сказала, що це настільки воно є чесними і прозорими. Ну, це мій погляд, це моя точка зору. Загалом все можливе. Як кажуть, треба надіятися тільки на краще. От. Все, що не стає тільки до кращого. От, якби. Головне не стояти на місці, завжди бути наверху. Навряд чи. Тому що у нас влада така зараз. Кожен хоче рвати кусок. Я не вірю, як кожна людина не вірить. Ми вже виросли в цій корупційній системі. Воно і так виходить. Ні. З досвіду? Ні. Не вірю. Вже багатий в нас досвід. Вони майже ніколи не приходять прозоро і чесно.